Я дякую тобі, мій добрий Боже, за всі дари, які в житті я мала, але ще більше дякувати хочу за те, що могла б мати, та не мала. Я дякую за мир, благословіння, за повний стіл і теплу хату, за те, що мала і пориви, і стремління, за те, що маю ще я маму й тата. Я дякую за те, що я не знала, як жити в гордості і розкоші безмірній. Я дякую за те, що я не мала усього того, до чого прагне так людина, що я не мала слави і багатства, гучних компаній, друзів в вищім світі, що не жила розгульно в марнотратстві, що не ловила невловимі миті, не віддавала всю себе роботі, не гналась за вінцем я тлінним. Я дякую, що знала про скорботи і не дорожила марним і швидкоплинним. Я дякую тобі все більше і більше за сльози, пролиті ночами, бо після них в душі ставало тихше. Я славила тебе і серцем, і вустами. Я дякую за біль і за страждання, за те, що я просила і не мала, бо в багатьох своїх молитвах і проханнях, для чого я просила, то й не знала. Звичайно, дякую я й за хороше, а потім, озирнувшись на прожите, я дякую тобі, мій добрий Боже, за все, що вистраждане і пережите, за все, що виплакане у молитві, за те, що винесла я від найближчих, за те, що винесла у тяжкій битві, за те, що я схилялась нижче і нижче. А після всього твої висоти, твоє лице посеред неба, я дякую тобі за всі скорботи, бо так найкраще, так і треба. Я дякую тобі, мій добрий Боже, за хліб і маму, молодість і силу, за те, що я так дякувати можу, за сльози всі, яких і не просила. Амінь.